свій власний стереотип бачення, своє власне бачення соцсвого. І в принципі в цьому власне і є основна наша помилка, бо ми намагаємося все міряти якимось тими стереотипами, які в нас є в голові, і які ми отримали в спадок від наших батьків, можливо, від наших вчителів в різних галузях, ми це можемо отримувати, але дуже часто це не відповідає тій дійсності, тій дійсній картині. І можу, що не потрібно світу тому всьому вірити, не потрібно світу тому всьому довіряти. А в першу чергу зважувати на свої власні і створювати в першу чергу свої власні. Як спрацьовувати стереотипи, так мовити, чому в контексті розвитку відносин між народами? Я би сказала, що стереотипи вони швидше тоді негативно, чим позитивно, тому що стереотипи це все рівня окуляри, які ми вдіваємо. І які створюють наше бачення і не дають нам в дійсній мірі побачити те, що відбувається насправді. Тому що за стереотипами ми не помічаємо дійсної картини, дійсного стану речей. І це є трошки небезпечно. Бо якщо виходити навіть з цих стереотипних уявлень, про які тільки що розповідали дівчата, то тоді, мабуть, що таких чоловіків потрібно боятися, сперігатися. В жодному випадку не можна виходити ні в друзів і, не дай Бог, не починати якихось стосунків власне з їхніми чоловіками. Але я так собі думаю, хоча я ніколи не була в Грузії, я так собі думаю, що, мабуть, що це було б помилкове враження. Тому всяких таких стереотипів їх необхідно позбуватися. І якби у вас виникло таке запитання, чому ми будуємо собі такі стереотипи, це дуже просто. Ми в такий спосіб намагаємося ніби як зекономити нашу когнітивну енергію. Тобто на людській мові це означає, що ми не завжди хочемо задіювати наші психічні сили, і наші інтелектуальні здібності, власне, для того, щоб скласти свою власну точку зору, то той стан ще про тих людей, з якими ми зустрічаємося. Набагато простіше взяти ніби картку, яка нам дісталася від або наших попередників, або з різних джерел спеціальних слів, і набагато простіше, можливо, користуючись такими картками, спілкуватися з іншими людьми. З однієї сторони це простіше, але з іншої сторони це завжди є дорога в нікуди. Тому що ми дуже багато чого втрачаємо. Ми втрачаємо відкрите спілкування, ми втрачаємо масу тих речей, які виходять просто до нас. Пані Наталія, я так розумію, що хоча ви не були друзі, але про друзів відроблялися в матеріалах. Як часто журналісти допускають ці стереотипи свої матеріали? Наскільки це шкодить? Ви знаєте, я вам чесно скажу, я досить рідко зустрічала публікацію в інтернеті. І ви знаєте, навіть і в інтернеті я також досить мало це все зустрічала. І мені, чесно кажучи, прикро, тому що особисто я захоплювала друзів, і я буду зупинитися чим саме. Але от прикро, що цього всього немає, і навіть ті рідкісні публікації, які попадалися, було у нас речей, які б я б назвала багато чому стереотипними. І основний стереотип, який мені попадався, це те, що це люди, які так ніби відразу вибухають. Тут вже було сказано, що вони гарячі. Так це чи не так, це мабуть ватувало би все ж таки зробити на нас. От це, як я вже сказала, це не є корисно. Я не сказав, що це вже так небезпечно, але те, що це не є корисно, це однозначно. Тому що ми починаємо вважати, що те, що ми прочитали, не тільки ми це не зробили, коли вона має цю інформацію, то саме засобу масової інформації, створюється таке враження, що власне так воно і є. Це наш стереотип, з яким кожен з нас впирається, що засоби масової інформації повинні бути дійсно знати, якщо вона так написано, то саме так воно і має бути. Це все. Дякуємо. Є у нас присутній журналіст, пан Володимир Фенес, який перебував у Грузії, бував і сам перевіряв на власні очі, так? Як там все це виглядає. Можете розповісти про вашу роботу, тому що знаємо, що ви зустрілися, відвідали українську діаспору в Грузії. Розкажіть про грузин, які вони є. Як виглядає Грузія насправді? Будемо добре запрошені. Це означає, що повірте мені, кто недоступен страсти, сожим того пустой и бесплодный сон.
ни блаженства, ни любви, ни счастья в печальном мире не познают Бога. Может быть, абсолютно все почав говорити російською мовою, але, я привезу. Це унікальний раритет, частиною власником якого я являюсь, який був в Україні, який був в Грузії, причому в Україні він з'явився під час сумнозвісних подій російської атаки на Грузію, на грузинські землі. І ми з колегами придумали таку акцію, яка називалася «Пушкін проти Путіна». Ми читали вірші Пушкіна, ми збирали підписи про те, щоб зупинити російську агресію, підписалися представники порядка 30 країн. Це було біля пам'ятника Пушкіну, тут в центрі. І фотографії саме з цього прапора це подарували нам представники грузинської діаспори, які потім нам в подяку за ту акцію нам передали. Фотографії цього прапора є в особистих архівах російських журналістів, вірменських журналістів, нідерландських журналістів, звичайно, грузинських журналістів. І цей прапор перебував теж в Грузії. Коли мені прийшлося побувати, це був найгірший період насправді з моїх відвідин Грузії, коли в грудні я з України і мій колега Григорій Іванесян з Вірменії, ми були, ну, скажімо, своєрідними посередниками між російськими і грузинськими журналістами, щоб якось зменшити таку напругу між в пресі, яка стосувалася безпосередньо військових подій. І це була насправді це було дуже важка. Бо ми їздили на ту територію, де буквально там пару місяців перед тим гриміла війна. Насправді ми бачили ці поселення біженців. Насправді це було страшно. Це насправді було страшно. І ще більше було страшніше, коли журналісти писали, користуючись масою різних стереотипів, починаючи історичних і закінчуючи побутових. А два роки перед тим, в 2006-му, я для грузинських журналістів, саме чоловіків, я читав тренінг стосовно гендерної політики. В залі було присутні порядка 40 молодих осіб, і там мого було виступу, чи можуть плакати справжні чоловіки. Перша реакція була – ні, плакати не можу. І ми звернулися до правки. На запитання, хто читав «Витязя в тигрові шкурі», ну, я не знаю, правило, ну, шкурі. Я уявіть собі, з 40 осіб всі руки підняли, що ми читали. Більше того, частина знає цю поему на пам'ять. На запитання, чи можуть чоловіки плакати, всі 40 осіб сказали, що ні, не можуть. Але я задав запитання. А головний герой для вас є приклад? Так, є приклад. Чи він плакав? Він плакав. Так може плакати чоловік чи не може? Ну так він же втратив плакати. І через 15 хвилин була абсолютно нормальна конструктивна бесіда. Це з приводу того, чи розуміють стереотип. А є позитивний стереотип, який неможливо розуміти. Це, звичайно, грузинські конструктиві. Це просто фантастично. Це фантастична річ. Фантастична річ. Просто. Але це треба відчути, треба побачити.
Ми зустрічалися з українською діаспорою. Мені доводилося зустрічатися з українською діаспорою в різних країнах світу, але такого теплого віду, який українці, який я від українців чув про грузинів, про грузинів, про грузинську владу, я більше ніде не чув. Це я вам говорю про це, особисті враження. Але в Грузії один раз, хоча б один раз, мусите побувати. Незалежно від того, є у вас стереотипи, нема стереотипів. Про Грузію можна розказати, ну, місяцями. Якщо ви побували тиждень, то ви можете місяць розповідати, що таке Грузія. Але це потрібно відчути. Бо Грузія – це просто це фантастична країна, і це той стереотип, який я би хотів, про який ви всі писали. Щоб подивитися, як виглядає ця фантастика, Хай небагато, але радощі вони вже переживали спільно.
Так само відбувався досить такий інтенсивний обмін культурними силами. Та ж сама Леся Українка близько 10 років прожила в Грузії. Тісно пов'язаний з Україною відомий грузинський, видатний грузинський поет Давид Гормішвілі. Відповідно, одним з перших видав етнографічні матеріали про Україну князь Церетелі, який в Російській імперії його називали Церетелі. Що стосується ближчих часів до нас, я маю на увазі вже виборні змагання 1917-21 років, то Грузія була одною з тих країн, яка чи не перша визнала Україну, і між Українською Народною Республікою і Незалежною Грузією зв'язалися контакти. Після цього знову наші два народи опинилися у новітній в'язниці, яка називалася Союз Радянських Соціалістичних Республік. Власне, що стосується Сталіна, з якого ми розпочали запитання, ну я би сказав так, що важко сказати, чи ці люди мали якесь таке тісний зв'язок своєю національністю. Це більше психологічне питання, тому що взяти того самого Троцького, коли до нього прийшла єврейська делегація, почали казати, що він там купа проблем, він сказав, що він не єврей, він більшовик. І очевидно, що і Сталін вчислив себе більшовиком. Так само, як і серед українців, багато було подібних. Тоді, на жаль, є багато тепер. І ми бачимо, що і в Тернополі, і поза Тернополем по Україні є багато тих, хто швиденько перейшли на бік новітніх, ну, не хотілося б казати окупантів, але тих, хто нічого доброго в нашій країні сьогодні не приніс. Що стосується пізніших часів, так званого розвинутого соціалізму, чи застою, іншими словами, то зрозуміло, що території двох країн не спільні. Але якщо говорити про Грузію, в неї гостріше сприймається почуття патріотизму. Таке враження, що грузини з молоком матері смоктують ту любов до своєї батьківщини, але Україна мала більшу вагу в Радянському Союзі. І оті постійне прагнення грузинське до незалежності, воно десь з симпатією сприймалося значною частиною українського суспільства. І те, що Україна не завжди була потрібна, особливо це в часи Петра Шелеста, це було позитивом для Грузії, бо вона могла спертися на Грузію і таким чином, вибачте, на Україну, і таким чином, можливо, відчувати себе сильнішою. Після того, як наші країни стали незалежною, ну, незалежними, вони, по суті, йшли плече в плече, рука в руку. І розвиток їх був, ну, більш-менш однаковий. І там в Грузії швидше почалися ті проблеми, коли і війна була громадянська, на жаль. І це сприймалося дуже болісно. І пізніше грузини і їхній новий президент осмислили, власне, ту політику, яка проводилася. Якщо критично осмислювати діяльність грузинського президента Михаїла Саакашвілі, то скажемо так, що перший термін його, очевидно, був не найкращий. Але на відміну від того самого Ющенка, він усвідомив свої помилки, він переглянув їх, і він почав вести Україну до цивілізованого суспільства, до Європи. Сьогодні Європа із захопленням дивиться на все те, що відбувається в Грузії. Ми бачимо реальні реформи, які там відбуваються, ми бачимо результати цих реформ, і ми бачимо, що Грузія бачить, образно кажучи, те світло в кінці тунелю. Що стосується розвитку України в незалежний час, то певний час цей розвиток хоч повільно, але все ж таки відбувався. Сьогодні ми бачимо, що демократичні процеси в нас згортаються і починається хід в зворотну сторону. Я дуже боюся, дуже переживаю, щоб, власне, ми не пішли у зовсім протилежні сторони. Тому що Грузія, власне, ще раз повторюся, іде до тієї демократії. Тобто, що таке демократія? Це просто нормальне життя для кожної людини. Ми повертаємося в зовсім інший бік, коли 45-мільйонна нація буде працювати на благо однієї донецької родини. Це страшно. І я думаю, що ми повинні трохи брати того азарту і, я би навіть сказав, запеклості в Грузії, щоб ми нарешті почали відстоювати і свої інтереси, не лише національні, але й особисті, як людей. Вже почати підписувати побратимську угоду з містом Бату.
ця робота велася по-різному, делегації обмінювалися, шукали якісь точки дотику. Ви знаєте, що десь і бізнес український цікавиться Грузією. Грузинські бізнесмени не хочуть започатковувати свій ресторанний бізнес в Тернополі. Як воно буде, насправді покаже час, але ця співпраця, так само як і з Польщею, в Тернополі, вийшла абсолютно на новий рівень. Так, дійсно, ми одного разу випадково допомогли гімназії в Тбілісі отримати книжки, які збирала особисто там та її колеги, студенти факультету журналістики. Ми допомогли транспортом. Звичайно, воно не обійшлося без курйозів, тому що ми не сподівалися на ту кількість книжок, яка буде зібрана. Машина приїхала трошки замала. І коли її завантажили по зав'язку, то вже аж тоді її сказали, що це всього лише треба відвести до Києва на літак, а не їхати своєю перевантаженою машиною безпосередньо в Тбілісі. Але я вважаю насправді, що зацікавлення, ця надмірна кількість книжок, яка була зібрана тоді активістами, ми показали велику зацікавленість тернополян Грузією. Показали велику зацікавленість того, що тернополяни не просто не проти, а активно хочуть допомагати українцям, які є в Грузії, через них спілкуватися і отримувати інформацію про цю країну. Звичайно, що коли партнерство чи побратимство тільки починається, то є свої плюси, в цьому є свої мінуси. Але практика показує, що Грузія це власне та країна, де робота і влади, і робота громадськості, і інші інституції, вони просто йдуть такими семимильними кроками до того, щоб інтегрувати країну, щоб інтегрувати культуру, інтегрувати бізнес і працювати спільно над вирішенням цих завдань. Свідченням цього є те, що сьогодні в фундації патріарха Йосипа Стрікова, так само о 18-й годині, теж буде відбуватися захід. Грузія. Чому вдалося Грузії? Так, чому Грузії вдалося? Там теж будуть відповідні дискусії, там будуть присутні люди, які висловлюють свої позиції там, через соціальні мережі. Більше того, буде, так розумію, один з гостей, який взагалі приїхав з Києва, щоб поділитися своїми думками цього приводу. Ну, але за будь-яких умов я хочу сказати, що Грузія – це такий своєрідний, непізнаний плід. Ми бачимо в супермаркеті велику кількість плодів, яких, можливо, ніколи ми не кушали, але завжди є спокуса його попробувати. От так само десь і з Грузією. Зараз дуже багато в інтернеті порівнянь відбувається Грузія декілька років і Грузія зараз. Україна зараз і Грузія зараз. І всі ці рефлексії, вони породжують цікавість цієї країни. Я думаю, що це покоління, яке зараз буде займатися журналістикою, це ще не початий край роботи для тих людей, які хочуть ближче пізнати Грузію, але не стільки пізнати Грузію, скільки донести про неї свої емоції, свої враження для українського читача. Пані Наталія, чи можна зі сторони психології пояснити, чому наші народи настільки підтримують людські